Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне» на Суспільному «Я Поділля». Мене звати Олена Киміняш. Про надання первинної допомоги у воєнний час, первинної медичної допомоги, маю на увазі, ми будемо спілкуватись із директоркою міського центру ПМСД номер 2 Людмилою Головко. Добрий день, пані Людмило. Доброго дня. Піднімались до вас і очікували зустріти багато людей. Насправді, натомість не побачили жодної. З чим це пов'язано? Сьогодні 8 березня, святковий день, і в нас була відчинена амбулаторія лише з 9 до 12. Тому зранку були люди, були довідки, були рецепти, були довідки про смерть, була допомога. Ну, але до 12 години, і в нас робочий день сьогодні закінчився. Хоча наші лікарі є на телефонах, у нас, так би мовити, наші пацієнти, ті, які уклали декларацію, вони мають телефони своїх лікарів, і тому при необхідності вони спілкуються телефоном. Знаю інформацію зі штабу, буквально сьогодні брала, що вже понад 3 тисячі жителів областей, обстріляних областей, знайшли прихисток у нашій громаді, і це тільки офіційні дані, оті, котрі надає штаб, розуміємо, що цих людей більше. Що із чергами зараз в амбулаторіях? Ну, ви знаєте, в нас черг фактично немає. Я раз на тиждень об'їжджаю всі амбулаторії, в нас їх 17, у нас черги практично відсутні в зв'язку з тою ситуацією, яка склалася, тому йдуть пацієнти виключно в таких ситуаціях, коли треба прийти і чи здати аналіз, чи міряти тиск, чи пройти обстеження на ковід. Тобто є, але в нас відвідувачі є, але немає такого якогось масового такого приходу. Ну, ми виконуємо всі наші, згідно нашого договору з Національною службою здоров'я, всі процедури і маніпуляції. Ми і обстежуємо на ковід, ми обстежуємо швидкими тестами на, і на гострий інфаркт міокарду, і на гепатити. Ми проводимо кардіографію, ми міряємо тиск. Тобто ми робимо все, що в наших є можливостях. Але сказати, що зараз просто приходять відвідувачі профілактично перевірити свій стан здоров'я, чи там профілактично здати аналізи, в нас таких відвідувачів зараз нема. Те, що стосується декларацій, чи є якісь особливості їх укладення для вимушених переселенців? Немає. Залишається той самий механізм, паспорт і код у випадках, коли пацієнт хоче змінити лікаря або отримати якісь такі певні послуги, які повинні бути через електронне направлення. Але в зв'язку з воєнним часом, ми зараз, от сьогодні була селекторна нарада з Департаментом охорони здоров'я, в принципі, такі важливі там процедури, навіть онкодиспансер, вони приймають пацієнтів без електронного направлення. Тому є можливість, укладаємо декларацію, приходить відвідувач, який прибув з іншої області, має паспорт і код, він може зараз поміняти лікаря, укласти декларацію з нашим лікарем, йому можна виписати електронний рецепт, тому що це йде вже обов'язково, щоб була декларація. Якщо направлення до інших спеціалістів чи в якісь стаціонарні заклади, то це зараз в період воєнного часу не є обов'язковим. Хоча от вчора була, у нас був понеділок, була робота згідно графіку суботи, у нас були відвідувачі, переселенці із Києва, був пацієнт, якому трансплантували нирку, він потребував певних медикаментів, які даються згідно там наказів департаменту. Так, ми вчора уклали, наша лікар уклала декларацію із цим пацієнтом. Більше половини тих вимушених переселенців, які у нашій громаді тимчасово тепер проживають, це діти. Розуміємо, що вони після тих добових перебувань у погребах, у сховищах, після кількох діб, проведених у потягах битком набитих. От як це позначилося на здоров'ї дітей і, ну, і власне, і на дорослих? З чим в основному звертаються переселенці? Є застудні захворювання, але їх не так багато. Напевно, все-таки за рахунок такого викиду адреналіну імунітет стає більш таким сильнішим. У нас багато є пацієнтів, які прийшли, приїжджають і мають цукровий діабет і інсулін потребуючий. Це зараз є питання, але ми його вирішуємо так, що ми спілкуємося, ми підтримуємо контакт з нашими ендокринологами, лікарями, які розробляють саме схему лікування інсулінами на місяць або і на 3. І лікарі-ендокринологи самі виписують рецепти. Якщо є така необхідність, наші лікарі, в принципі, знаючи або маючи план лікування ендокринолога, можуть вивести навіть паперовий рецепт на інсулін певної марки. Є гаряча лінія чи пряма лінія,
із лікінспекцією, які мають номер телефону, по якому можна саме різні види інсуліну замовити або узгодити, де вони є, або замінити разом із своїм ендокринологом, порадившись. Тому в нас зараз звертаються саме ті люди, які є залежні від медикаментів. Сказати, що звернень по респіраторним захворюванням немає. Є певна частина діток звертаються, мами на певний період вакцинації є такі звернення. Наші радять, у нас всі вакцини абсолютно є, бюджетні, які необхідні для планової вакцинації. Для гіпертоніків, я повторюю, у нас є програма «Доступні ліки», укладаємо декларацію, і саме ці люди, які приїхали з інших регіонів, можуть укласти і в наших аптеках дещо взяти із цих, те, що є зараз саме в резерві аптек, можуть отримати. Ну, а от ті препарати, які є, так би мовити, вибірковими, є в нас от теж так само позавчора був пацієнт, який приїхав із важкою патологією крові, який потребує і переливання еритроцитарної маси, то тут ми включаємося із електронними направленнями, або навіть і без них, скеровуємо на стаціонарне лікування як екстрені показники. І впродовж цих двох тижнів воєнна статистика повністю витіснила, фактично повністю витіснила статистику ковідну. Яка ситуація з цією захворюваністю зараз? Падає, у нас захворюваність падає, ми не зменшуємо ритм обстежень, ми маємо достатню кількість швидких тестів, наші лікарі забезпечені в повному об'ємі швидкими тестами, і якщо зараз складно нашим пацієнтам підходити на пункти забору ПЛР, які потім цей матеріал доставляють лабораторний центр, то ми діагностику проводимо швидкими тестами. Ну, немає. Якщо на ПЛР ми скеровували на наприклад, 4-го числа в нас було порядку 21 особи, це на наш величезний центр, де в нас 166 тисяч пацієнтів. Якщо ми раніше в період епідемії скеровували до 1000 обстежень, зараз у нас тільки було вчора, не вчора, 4-го числа 21 особа. Ну, а швидкими тестами ми робимо, і там дуже невелика кількість позитивних. Позитивних майже немає. Така відрадна інформація. Так, хоч. Дякую вам, пані Людмила. Здоров'я і миру всім нам!